Привіт всім! Це дядя Коля Суб-2101, це мій канал. І це мій гідравлічний прес, який я вже роблю доволі довго. Та вже місяців як три. Просто время дуже мало свободного. Приходиться ним займатися так, набіжками. Що мені сталося зробити? Це ручку-качалку. Механізм для придержання стола, для підняття гідроциліндра. Це потрібно буде зробити. Ну та покрасити це діло, а прикультурити, довести до ума. Отака от пластина зроблена для того, щоб в ній вставлялася ось палки-качалки. Це боночка з толстостенної труби. Проточено було під діаметр, я вже не пам'ятаю, мабуть під 25-й діаметр внутрі. Втулка пластмасова від маятника рульового управління Жигулів, класики. ВАЗ-2101, якщо хто не поняв. Приварено це діло на такій пластині, прикручено все жорстко, чітко. Цей швеллер, як я вже розказував, з якогось лютого металу. Різався, сверлився дуже тяжело, поки я не знайшов сверло із старих запасів. От воно нормально сверлило. Те, що продається в господарському магазині за 12 гривень, к сожалению, воно такий метал не сверли. Оцей швеллер воно сверли, а той не сверли. Що ми будемо зараз робити? Зараз ми будемо робити сюди от таку от вставку, пальчик під діаметр. Сюди буде втулка, зроблена із трубки півдюймової водопроводної. І тут теж можна зробити такий механізм кулісний. А сюди буде так от ручка-качалка. Вроді би просто, ну не так все просто, як кажеться. Ну нічого, дорогу йде, дорогу осіліт ідущий. Зараз із цієї от подножної железячки ми зробимо пальчик, який буде вставлятися в втулочку. Ну тут особо нічого цікавого не буде. Проточка снаружи в розмір, торцевання, переворот, проточка з цієї сторони, ставимо такий бортик, місто під приварку труби, ну, якось так буде. Маленький секрет від шефа. Для того, щоб сталь 3 була сравнительно гладкою при проточці, необхідно обильно змазувати її маслом, різець використовувати гострий і точити її з маслицем. Все, один наш піптик є. На нього так от буде напресовуватися трубка. Допиратиметься в той буртик. Получатиметься така луночка. І це діло звариться потім тоненьким швом. Получилася така от штукенція. Оця от гладка частина заполірована, вона буде вставлятися в втулку на станині преса. А ось сюди от буде напресовуватися оця от трубочка. Це буде валік, через який буде вращення передаватися на кулісний механізм. Він пустотілий, як Супромат каже, що для валів, які передають кручення, внутрішня частина не важна, тому що основна нагрузка сприймається наружу. Тому трубочка полудюймова нам вполне пойде. Зараз ми це діло напресуємо, підготовимо під сварку. Далі будемо думати, що робити з кулісним механізмом. Так. Ця частина вже тут на місці. Втулки крутиться, слегка люфтить, що в принципі нормально. Получався в мене косяк. О, там несоосність. Цю несоосність треба устранити підкладуванням пластинки сюди. Бо в мене швеллера трошки отак от виходить маленьким ромбиком. Із-за того, що я їх трошки неудачно тут посверлив. А може тут ошибочка була. Ну, короче говоря, є над чим задуматися, є що робити. Ну, якось отак от виходить. Нам вже потрошку крутиться. У мене тут кілька ідей з'явилося. Попробуємо їх реалізувати по ходу п'єси. Зробив із кругляка таку шайбочку. Ширина приблизно 14, там 13,9 вийшло. Ну, тут розмір не сильно принципіален. Плюс-мінус десятка. Що це буде? В цій штукенці я зроблю отверстие діаметром 19 мм з копійками. З цієї штуки зроблю бронзову втулочку. Втулочка так от з центриком буде просверлено. І втулочка буде з центриком отак запресована. Потім отут будуть лиски одна, друга. Отут буде приварений. Приварені железячки, за які ця штука буде підвішуватись. Це такий буде шарнірний вузол.
із втулочкою. Що з цього діла вийде, побачимо трошки пізніше. Так, оскільки у мене стала вже поганою традицією забувати фотоапарат, тому часть робот була упущена, і значить я показую, що вже зроблено. Зробив я такі от сережки, отакі от під приварку для кулісного механізму. Оце наша деталюха зі сміщеним центром, там втулочка. Зроблений такий пальчик, він заполірований, на ньому сидить втулочка, в ній видно той пальчик. Це діло буде приварене. Так, що сюди треба зробити? Сюди треба зробити розкосик такий, із такою П-образною пластинкою, і просвердити отверстие, нарізати різьбу, зробити тавотничку, щоб маслицем змазати. Не знаю, показував чи ні. Отут ось болтики з різьбою, для того, щоб смазувати цей колодець під пластмасову втулку. Хорошо. Це болтики під ще одну деталь, але будемо все рішати по мірі поступлення. І воно все покажеться. Зараз ми з цієї штуки зробимо сюди пластинку під приварку. А з кусочка оголка отсюди і отсюди такий кронштейнік Т-образний. А потім завтра все зваримо. Ну що, ця штука практично готова. Мається в виду під поварку готова. А там я зробив вона отверстие. Нарізав різьбою шестую, то буде така масленка для смазки втулки. Ну що, практично тут готово під сварку. Тепер треба сюди от зробити переходник під ручку. Ну і завтра вже можна буде це діло поварити. Ну а як же без токарного станка? Зараз я буду робити таку переходняшку на нашу кулісу, для того, щоб у неї сюди вставлятися труба 3 четверті. Сюди буде вставлятися ручка півдюймова. Ручок буде дві, ручки будуть сйомні. Одна буде коротенька, друга буде довга. Наскільки це буде оправдано, воно покаже. Поки що я там питаюся всередині його розточити, для того, щоб трубка вставлялася свободно, з маленьким таким люфтом. Ну що, погнали. Отака от буде ручка. Тут воно так одівається і знімається. Єсть. Вмісто цієї короткої ручки ще можна буде длинну ручку сюди вставляти. Зараз я тут зроблю такі лунки під приварку. Отут. І завтра вже буде об'єм робот. Хопа, така штукенція буде. Оп. Поки в діді Колі немає НГФ-а, і лише 6R13, приходиться таке робити на точилки і на болгарки. Отак от воно буде. Качатиме, нікуди воно не дінеться. Зараз будемо це діло варити. Оцю от сережку я вже тут от так от предварительно проварив. Нужно буде її доварити до пуття. Ну що, хорошо. Сьогодні 8 марта. Муза, естественно, мене посіщає. І роботи йдуть. І ось він, колісний механізм. Він вже на місці. Зараз состояние, коли ручка повинна бути повністю опущена вниз. Зараз ми сюди приваримо цю штукенцію. Ось, кстати, ручка. Ручка з велосипеда. Нагріта в кип'яткові на полдюймову трубу налазить. Класно. Дуже рекомендую. Офігенна вещь. Це я ще коли самоката робив. Це діло дуже хорошо розкусив. І має свойство повторяти така конструкція. Кстати, пользуюсь случаем, передаю привіт хлопцям із нашого хозяйственного магазину Льохи Гордієнкові та Саньки Супчикові. Велика їм благодарочка за їхній нелегкий труд. Ну що, будемо варитися. Так, це вже прихвачено. Ручка вставляється. Отак от воно буде. Зараз проварюємо. І буде нам щастя. Кстати, сюди треба буде маленьку шайбочку вкинути, бо щось там трошки не сошлось по ширині. Отака от штукенція вийшлася. О, кулісний механізм. Це ручка номер 2. Така, щоб гонорово качати. І є ручка номер 1. Отака от коротенька.
Я вирішив, що треба зробити дві ручки для того, щоб однією можна було легкі роботи робити, а другою отак от щось потяжеліє. Такі от діла. Оце от варіант куліси з короткою ручкою. Коротка для того, щоб менше махати нею. Якщо нагрузка невелика, там щось пресуєш з невеликим натягом, щоб можна було пресувати і не сильно рукою махати. Ну так от, я його впирав тут уже, тужився, налягав, нічого ніде не репнуло, все держиться, сварку ніде не одірвало. Хоча сварочний апарат треба робити, ремонтувати, а тут от це не наварив, як каже один мій знайомий бригадір, просто наригав металом. Через що я тут от нічого не варив, ні полуавтоматом, нічим, бо в нас лінія слаба і не кожна сварка робить. Ручка міняється, тут болтом закріплена. Також є варіант з довшою ручкою. Ось цією. Так, є така штука. Кстати, оця штукенція, від якої я так питався збавитись, тепер мені не потрібно. Колеги, якщо вона вам треба, то пишіть під відео в коментарях, відправлю. Тому, кому ця штука треба, нічого за неї не хочу, просто платіть пересилку. Може, вона вам пригодиться. Ну що, наш апарат потроху движеться до завершення. Зараз я відкрутю оту дерев'яшку, зніму стіл і намажу швеллера преобразователем ржавчини, щоб завтра цю штукенцію вже можна було покрасити. Пора вже закінчувати це діло. І я думаю, що скоро ми перейдемо до нових проєктів. От він красавчик. Стоїть готовий під покраску. Звісно, він ще не дороблений, але вже покрасити його можна. На стіл, правда, не хватило преобразователя ржавчини, ну то вже здержки. Ось уже наш гідравлічний прес намазаний преобразователем, вже висохло, можна красити. Ось зробив я такий штурвальчик, маховичок, для того, щоб масляцо зливати, щоб піднімався. Можна крутити як з цієї сторони, так з цієї. То вже діло хазяйське, то вже розберемося. Отака штука гідравлічний прес. Времені дуже багато пішло на його виготовлення. Сталося вже зовсім небагато, але в цю частину відео, на жаль, воно не влізе. На цьому я з вами прощаюся, але ненадовго. Прес буде в скорості дороблений, покрашений. І я тоді підіб'ю підсумки, скільки він мені обійшовся. Время, гроші, затрати, ну і все остальне. З вами був дідя Коля, Суб-2101. Робіть гарно, робіть красиво, робіть краще, ніж я. Всього вам найкраще.